очі, де сотні рук підіймаються в небо, і ти точно знаєш, ти не один. Все непросто, але все можливо, коли відчуваєш, що комусь важливий, коли серце вміє вірити в дива. І нехай вважають божевільним ті, хто не наважився бути вільним, хто ніколи справжнього не відчував. Ти відчуваєш вже поряд, не зупиняйся, йди. Ті хвилини, коли ти не сам, коли серце наповнює щось важливіше. Ти